друзі, доброго ранку. Зв'язалися ми сьогодні по джиг-рігів. Скорпіончик і восьмий номер крючочка. Катушечка Олівія, 0,25 шнур і Black Swan до 4 грам. Зараз будемо пробувати облавлювати на такі місця. Гарненькі. Щось получиться, як завжди покажу. Так, ну що, перші закиди. Будемо пробувати. Сьогодні 3 березня. В березні теж погано вліє рибка. Ну, ми будемо все одно упиратися. З Олешкою сьогодні рибалим, як обично. Будемо шукати. Зацепи знаходимо. Значить, рибку повинні знайти. Треба, мабуть, трошки зменшити вагу, бо 3 грама тут, мабуть, багатенько буде. Зараз поміняю грузик і включусь заново. Так, ну що ж, змінив грузик, змінив приманочку. Зараз будемо пробувати тут. І місце змінив. Зараз спробуємо одразу зліва. Тут вони вдоль веточок тут сидять. А будуть ли брати, не знаю. Зараз побачимо. По веточкам прям б'є грузик. В таких містах, звісно, вже гріх виручає. Ось він сидить. Ось він сидить в цих веточках. І жадно заглатує флагманську танточку. Пока. Ну, тут він сидить, звісно. Прямо в ногах. Не потрібно закидувати чорзна куди. Весь в бережку сидить. І чекає нас. Правда, крючочок там здоровий, восьмерка стоїть, треба щось пошукати менше. О, тут він сидить в таких от ветках, ховається за них. Так, веточку на берег. Так, це що таке, куди воно тут? Оп, так. Віточку на берег і там розпугали, трошки правіше беремо. Беремо трохи правіше. Так. Ось, щука. Щука. Все, срез. Переходимо. Далі термосок. Все. Переходимо, доганяємо Олешку.
хороші, багато хороших міст. Вони затоплені. І там не станеш. Ми пошукаємо все одно. Шукаємо, де Олешка забіг, а де він забіг, не знаємо. Ми знайдемо зараз. Ага, вон мой наш. Десь там мучається. Тягає вже матросів. Що, тягаєш вже, да? Тягаєш, вже у мене один завіс і теж втік. Маленький, невеличкий. Окунчика Олешка відпускає на раз, два, три. А лови на три, чотири, п'ять. Ага, ти сюди протягаєш. Значить, я стану отам, напротив. Напроти. Ну тут можна постояти. Тут, звісно, можна і з'їхати на сраки, да? Ну нічого. Веточки, веточки. Ну що, покльовку не зняв, ну на нею. Як завжди. Зараз у ветки. В ветках оставим. Самий крупний. Такий крупний, третій, блін. І то. Зараз на нею. Отдай. Отдай мені лиманочку, тому що вона мені ще потрібна. Отакий ось кабанчик. Ну, як кабанчик, 200 грам, якщо є, да? Ну, можу поки розвитися. Тільки пониєш. Сьогодні кабанчик. Тільки пониєш, так зразу і оцей самий. Шуруй давай. Та не вбери, шуруй. В общем, отак. От сьогодні щось така вона у мене рибалочка. Зато крючок погнув, гад. О, Олежа. Как? Ну, с поклевкой. Диви, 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 диви. Браконьер. Бачили ось все? Браконьера в Сімсі. Поклевочка же. Круто. За бочинку, да? Ну, короче, продолжаем потрохи. Не унываем. Може, ще щось буде, включимся. Знімаєш? О, Олешка взяв. Більш-менш такий попався. Около 100 грам. Около 100? А може й не около 100. Дякую тобі за поклевочку, друже. Пішов гуляти. І опять в берег. Ти бачиш, як вони стартують в берег? Так. Да. Коли викидуєш. Камеру виключиш, йде поклевка. Включиш, нема нічого. З самого початку. Сіпок. Кльовочку. А ви кажете, щось треба говорити. Та не хочеться і балакати, блін. Як воно і вухами, і чим хочеш, слухаєш цю покльовку. Зосереджуєшся так, що офігеть можна. Ще один містечок перейшли. І опять же не крупний такий маленький окунець. Взяв, вже поставив Stonefly в лохи.
Перебираємо і перебираємо. Клює, але дуже мілка. Мілка рибка. Даже без поклевочек сідає, можна бачити по натяженню шнура, та й все. Вяла, звісно, вона в березні ще. Ще буде до апреля десь, до квітня. До квітня місяця буде такий вялий окушок. Брать буде під бережком, в заводях. І по тихій погоді. По такому вітру, звісно, сьогодні пасмурно. Не дуже він активнічає, прокльовує, да, ну, слабенько. На камеру, по-моєму, навіть ні одної покльовки не вийшло. Тільки виключиш таки і клюне. Як такової покльовки немає. Я ж кажу, ну, шнур натягнуло, і все, і підсікає. Щучка зійшла, зараза. Ну, ми б її так відпустили б. Тим паче заборона зараз, хто не помне. До 1 травня заборона на вилов щуки. А за неї піде окунь. Теж, ну, ми її не беремо все одно. Чисто спортивний інтерес. Ну, продовжувати будемо далі. Коротше, шуруємо назад. До машини вже. Тому що щось задовбало. Клюв херовий, маленькі рибки. В общем, зараз біля машини ще попробуємо пару місць. І все. І будемо на чому завершувати. Так, ось, друзі, перейшов на пляжик такий замінірований. Зразу з першого викиду взяв у нас отакий от барбосик. Ось такий барбосик. Гуляй. Ось такий ось пляжик, типа. Коров тут випасають, мабуть. І один звабився. Так, трошки не туди. Да, вдоль берега не хоче. Надо кидати на струю, і воно буде там з глибини виходить на міляк. Я там він його і взяв. Отуди, да.
Ну і зараз ми будемо ще раз пробувати. Не, щось мовчить. Значить, треба перезакидувати. Так, щоб у нас тут порядки. І шаповська танточка. От туди, значить, закинемо. Вітрюган, звісно, 0,25 видуває. Страшне. Корови тут проходяться, удобрюють почву. Ех, зацепчик якийсь. Цепляється в бровку. Наш же гріх. Так, і тут щось немає. Так. Не хочу пока повторять. Так, есть такое дело. Еще разок скинем, трошки не туда я закидываю. Ну, это уже зацеп глухий. Не, не глухий. Вийшло. Вийшло. Зараз перевіримо, що там у нас після зацепа осталось. Осталося все хорошо. Управляємо приманочку і заново. Швиденько. Боже, часу мало. Залишилось скоро вже додому. Надо їхати. Це що таке? Щось зацепив. Зацепив, а зацепив я гілочку. І туди вже. О, на дерева з носа. Це капець. Так от відчепився. Змінив приманочку, бо приманку обірвав об ветки десь. Будемо пробувати заново.
що, друзі, наверное, будемо завершувати нашу вилазку сьогоднішню. Рибу бачили. Вітер мішав, звісно, сильно. Багато обривів було у мене. У Олешки менше. Везде зацепи, зацепи, зачепи. Тому, мабуть, оцею віточкою ми з вами і завершимо наш риболовний день сьогодні. Всім дякую за підписки, лайки, коментарі. Пока, до нових зустрічей. І слава ЗСУ!